Подобається все, що пов'язано з ризиком. Роботи стало набагато більше. Про службу під час повномасштабного вторгнення Росії журналістам Суспільного розповів водолаз-сапер Олександр Рак. Групу піротехнічних робіт та підводного розмінування задіюють для усунення небезпеки у місті чи не щодня, говорить чоловік. Робота стала складнішою, я б сказав, складнішою, тому що постійно працюєш і під час пострілів, і взривів, вибухів. Ти знаєш, що йдеш не для себе, а для близьких і людей, які проживають рядом. Олександр Рак показує снаряди, які найчастіше використовують для обстрілу Миколаєва. Звертає увагу людей, що їх не можна чіпати взагалі. Це самі розповсюджені вибухові елементи і СРСЗУ. Це осколочні касети, вони взводяться у воздухі, а коли вже падають на землю, вони вибухають. Втім, подібні снаряди часто не детонують. Люди знаходять та нехтують власною безпекою. Неодноразово були такі случаї, що чоловік приніс додому, поставив в сервант, коли вийшло замедлення, і воно здетонувало. На щастя, що нікого не було вдома, просто пошкоджив собі квартиру. В реаліях сьогодення саперам доводиться працювати і під час обстрілів. В такі моменти, говорить Олександр, згадується все життя. Зразу прислухаєшся, близько, не близько. Якщо близько, починаєш прислухатися з якоїсь сторони і вже думаєш, що робити далі. Колеги Олександра говорять, що у чоловіка на роботі працює передчуття щодо виявлення вибухових пристроїв. Куди мене тяне, туди я йду. Я не знаю, може це і чуйка, може не чуйка. Якщо мене тяне туди, то я туди йду. Я інколи навіть не по плану працюю. Інколи можу в сторону десь відійти. Якщо мене туди тяне, значить щось там треба перевірити. Працювати доводиться не лише на суші, а й під водою. На суходолі знайти, мабуть, проще. Під водою складніше, тому що, по-перше, немає видимості. Ти майже постійно йдеш на сліпу. Довіряєш тільки металошукачу і, як ви казали, чуйки. І підривати тяжче у воді, тому що на суші заряд можна не законсервовувати, а під водою обов'язково треба консервувати, і тому воно тяжче. Олександр Рак говорить, важко працювати у місті через людей, які не прислухаються та намагаються подивитись на підрив або зняти на відео, нехтуючи власною безпекою. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Даниїл Сліш. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.